Вітання всім глядачам нашого телеканалу. На календарі 30 вересня. В ефірі інформаційний випуск за день сьогоднішній. Нині ви дізнаєтесь про таке. Засідали суд у справі наркоторговців. Ситуація на кордонах. Знову черги. Сироти в Україні. Статистика всиновлення. Право на життя. Гріх аборту. Свято вина. Бобовищанське гроно. Ужгород середньовічний. Срібний татош. Епоха другетів. На Донбасі бойовики не припиняють гатити по українських позиціях. Впродовж доби 29 вересня проросійські найманці 26 разів обстріляли українські позиції. Стріляли із заборонених мінометів, озброєння БМП, гранатометів різних систем та стрілецької зброї, повідомляють у штабі. Найгарячіше минулої доби було в районі Новотроїцького, Павлополя, Водяного, Талаківки, Пощовика, Пісків, Опитно-Авдіївки та Невельського, а також поблизу Травневого, Луганського, Новолуганського, Кримського, Новгородського, Луганського, хутора Вільного, Золотого та Новотошківського. Одразу дві апеляційні скарги прокуратури у справах наркоторговців розглянули в Закарпатському апеляційному суді. Перша – стосовно ухвали Ужгородського міськрайонного суду про застосування запобіжного заходу щодо пана Федаска, одного з 9 підозрюваних у наркоторгівлі, затриманих кілька тижнів тому під час масштабних обшуків. Друга – теж пов'язана із оскарженням запобіжного заходу одного з 4 наркодилерів, якого затримали в Хусті влітку під час продажу наркотичних речовин. Про результати засідань – у наступному сюжеті. Розгляд апеляційної скарги прокурора по резонансній справі одного з 9 наркодилерів, затриманих у ході спецоперації 17 вересня, Ярослава Федаска, перенесли на 3 жовтня. Причина – підозрюваного не доставили до залу суду. У суду відсутні відомості, де дана особа знаходиться. Підозрюваний Федаска на даний час знаходиться у ВП номер 9, оскільки він розмір визначений ухвалою слідчої судді про обрання йому запобіжного заходу, розмір застави не сплатив. Також, Ваша честь, враховуючи, що у своїй апеляційній скарзі сторони обвинувачення дійсно ставиться питання про погіршення його становища, вважаю, що розгляд вказаної апеляційної скарги без його участі проводити неможливо. Тримання під вартою з можливістю виходу під заставу у 144 тисячі гривень. Такий запобіжний захід обрали для ужгородця Ярослава Федаска, судді Ужгородського міськрайонного суду. Після соціального обурення справа стала резонансною, і прокуратура оскаржила рішення суду першої інстанції, вимагаючи заставу у розмірі 1 000 000 гривень. Принаймні спробувала, але поки безрезультатно. У мене обов'язку повідомляти, де мій підзахисний немає. Тобто він як був затриманий в порядку статті 208, був доставлений у Ужгородський міськрайонний суд для обрання міри запобіжного заходу. Було обрано запобіжний захід тримання під вартою, і він був доставлений у ВП номер 9. Все. Через дорогу, ну, у нас порядок такий, що здійснюється це попередньо, за день буквально. Ну, такий порядок. І фактично, чому це не зроблено, ну, мені це невідомо. Я на це питання відповісти не можу. В даному випадку забезпечення участі підозрюваних в судових засіданнях покладається на суд. Доставку підозрюваних для слухання в судових засіданнях покладається на суд, на судову інстанцію. Так як Закарпатський апеляційний суд не відслідковує, де саме знаходиться особа, ми не володіли інформацією, де саме знаходиться підозрюваний. Тобто, чи він сплатив заставу, і якщо сплатив заставу, то він знаходиться відповідно вдома, а якщо не сплатив заставу, чи в СІЗО. Тому він був повідомлений, знову наголошую, встановленому законом порядку, відповідно за домашньою адресою. Вже в судовому засіданні, як ви були присутні, стало відомо, прокуратура, відповідно, знала, що особа знаходиться в УВП номер 9. І якби ні одна із сторін не заперечувала проти того, щоб перенести. А от друга справа була більш результативною. Хоч підозрюваний у наркоторгівлі у місті Хуст Євген Каменьков теж не з'явився у залу суду. Проте апеляцію його захисника про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт з використанням електронного засобу розглянули. Апеляційну скаргу захисника підсудити залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду 28 серпня 2019 року про застосування щодо Каменькова Євгена Миколаївича запобіжного заходу в тримання під вартою залишити без змін. Нагадаємо, затримали Євгена Каменькова на Гарячому ще в червні в місті Хуст, коли чоловік збував наркотики. Слідчі встановили, що чоловік діяв у складі злочинної групи, а це ще 3 чоловіки. Минулого вівторка, 24 вересня, у суді першої інстанції наркоторговці обрали міру запобіжного заходу. Арешт із заставою біля 1 000 000 гривень застави. Однак, чим керувався суд, я не розумію, обираючи саме 1 000 000 гривень, тому що він
ну, немає при цьому бажання, ні сім'я, ні він не має цих коштів. Я просив цілодобовий домашній арешт, оскільки сім'я готова його утримувати. Ці докази, на мою думку, які надавав слідчий, вони недостатні. Відмовлено задоволення апеляційної скарги захисників підозрюваного, в яким вони просили скасувати розмір застави. Розмір застави – це 960 тисяч гривень. За результатами резонансних справ закарпатських наркодилерів будемо стежити. Вже завтра, 1 жовтня, розглядатимуть апеляції ще по двом підозрюваним у наркоторгівлі. Вісьмох іноземців та українця, що перевозив їх у напрямку державного кордону, затримали цими днями військовослужбовці Чопського загону спільно зі співробітниками Західного регіонального управління ДПСУ та представниками відділу К управління СБУ в Закарпатській області. Виявили їх в районі населеного пункту Дубрини чи Перечинського району. У ході перевірочних заходів встановлено, що іноземці мали намір незаконно перетнути українсько-словацький кордон з метою незаконної міграції до країн Євросоюзу. Затриманих доставили у відділ прикордонної служби Великий Березний для з'ясування обставин правопорушення та проведення подальших перевірочних заходів. У неділю, 29 вересня, у 5-му гуртожитку Ужгородського національного університету сталася пожежа. Загорання виникло в одному із загальних коридорів, де зберігалися старі меблі та матраци. Пожежники, що прибули на виклик, евакуювали жителів 4-го та 5-го поверхів та загасили вогонь. Під час надзвичайної ситуації ніхто не постраждав. Ймовірною причиною загорання став кинутий недопалок. Однак всі деталі інциденту з'ясує поліція. На кордоні зі Словаччиною знову утворились кількакілометрові затори з вантажівок. За словами водіїв, каміонів змушені стояти по кілька днів, рухаючись по 500 метрів в день, перш ніж потрапити до контрольно-пропускного пункту. Причини ситуації з'ясовували наші журналісти. Усі ці фури прямують на КПП «Ужгород-Вишнє-Нємецьке». Хтось стоїть вже третю добу. В чому причина такої затримки, водії не розуміють. Я тут вже ходжу роки, постійно тої колейки, і причину не є. Перейдете до наших, нікого не є, вроді наші оформляють, вроді роблять. Перейдете до Словаків, теж вроді роблять, пару минут оформишся, підеш, відкися колейки беруть, поняття немає. Раніше, ще до літа, ще до вересня місяця, август, і було, що були дні, в початку тижня не було колей. Якщо можна було прямо зайти, пройти собі за 2 години, там границю і все, а тепер все вже. За словами водіїв, черга просувається дуже повільно, приблизно 500 метрів на день. В мене сюди перехід. Ага, тобто мене... ви не можете до інших? Ні. В мене перехід на цей кордон і все. Було, що проїжджали, повністю пішов Обама, а тепер вже стоїмо давно. Поки ще не кінчилася доставка, то ще смикаємося. Ну, треті сутки. Тут у нас 2 машини, один і той самий товар. І стоїмо. Від поворота. Тут я став в суботу в 11 годин. Це сюди я доїхав. Якщо сюди за 2 суток доїхав, значить ще тут, ще, мабуть, півсуток пройде. Через простій перевізники ризикують не виконати замовлення вчасно. Ну, у нас по времени треба доставку товару по часу, а ми вже не встигаємо. Я на цьому кордоні буквально 2-й раз. Це дуже напрягає. Я привик ходити на ЧОП, там більш порядок трохи. Ну, а розважаються у черзі хто як може. Збирають гриби у лісі, кооперуються та разом обідують або ж просто теревенять про життя. Та от не всі водії свідомі. На узбіччях розкидані порожні пластикові пляшки та пачки з-під цигарок. У нас з собою досить такі, ось, ось. Тим часом у ДФС коментують, митна служба працює у штатному режимі, а ситуація з чергами пов'язана з відсутністю або недостатньою кількістю дозволів, які видає сусідня Польща для проїзду великогабаритних авто. Тож усі вантажівки рушили до словацького кордону через Закарпаття. Водіям радять лише набратися терпіння та чекати на вирішення проблеми. І до уваги водіїв. Нагадуємо, з 1 жовтня до 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути увімкнені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Ця вимога правил дорожнього руху є обов'язковою для виконання у будь-який час доби. Закликаємо водіїв дотримуватись ПДР і керувати відповідально.
Кабміні цими днями повідомили про те, що схвалили програму дій уряду. Таким чином прийнято низку кадрових призначень та законопроєктів. Зокрема, схвалено проєкт закону щодо легалізації грального бізнесу в Україні, який передбачає, що азартні ігри будуть проводитися виключно на території готелів, на гральному обладнанні з використанням програмного забезпечення, яке відповідає міжнародним стандартам. Також уряд схвалив упорядкування діяльності з видобутку бурштину, про що зазначалося на нараді у президента 2 вересня. Проєкт закону передбачає скасування процедур додаткового погодження дозволів на користування надрами з боку відповідних обласних рад, продаж дозволів через відкриті електронні аукціони та інше. В уряді також схвалили проєкт закону щодо підвищення ефективності користування коштами Державного фонду регіонального розвитку. Зміни передбачають посилення відкритої конкуренції між проєктами, які подаються на фінансування за рахунок фонду лише через прозорі конкурсні процедури після доведення економічної або соціальної ефективності. Нині в облдержадміністрації говорили про можливість зведення на Закарпатті нової дороги за новою технологією. Очільник ОДА Ігор Бондаренко зустрівся з директором австрійської фірми «Хользо» ГМБН Чаба Палфі, менеджером Йосипом Ола та директором однієї з ужгородських фірм Андрієм Сербайлом. Гості розповіли, що пропонують для будівництва доріг на Закарпатті використовувати принципово нову для нас канадську технологію, яка передбачає використання як основного матеріалу звичайної глини. Останню перемішують зі спеціальною рідиною, яка перетворює матеріал на тверде покриття. Гарантія такого покриття – 10 років, а вартість – у 5-6 разів менша за асфальтобетон. Використовується ця технологія вже у 50 країнах світу останні 30 років. Присутній на зустрічі начальник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайло Попович зазначив, що технологія пройшла випробування в експертному столичному інституті і має ряд переваг. Перший експериментальний кілометр дороги з глини планують збудувати між селами Данилово та Олександрівка на Хущині вже у жовтні поточного року, додали вода. В Мукачеві на 6 днів буде перекритий переїзд. Це пов'язано з ремонтними роботами, які анонсувала «Укрзалізниця». Повідомляється, що з 30 вересня до 5 жовтня 20-ї години буде закрито рух для транспортних засобів через залізничний переїзд 1702 кілометру ПК-3, який перетинає вулиці Духновича Олександра. Об'їзд можливий через переїзд 1702 кілометру ПК-10, що перетинає вулицю Свалявську. Прохання до водіїв – бути уважними та обережними, стежити за дорожніми знаками та враховувати обмеження при плануванні поїздок містом. Всього на обліку служби у справах дітей Закарпатської ОДА перебувають 2128 дітей. Сиріт, позбавлених батьківського піклування, 549 з них підлягають усиновленню. Більшість з них – це діти віком старше 6 років. Таку статистику озвучила начальник служби Світлана Якімеліна. Також розповіла, які нововведення чекають кандидатів на всиновлення вже з 20 жовтня. Більше інформації у наступному сюжеті. За 9 місяців в області всиновлено 37 дітей, з них 28 – громадянами України, 9 – громадянами інших країн. За статистикою, українські родини найчастіше всиновлюють дітей віком до 5 років. Громадяни України всиновлюють, як правило, це діти до 5 років, тоді як іноземцями, навпаки, 66% – це діти старше 5 років і 33% – це діти до 5 років. В принципі, законодавство України на законодавчому рівні це регулює, що іноземці можуть усиновляти тільки дітей старше 5 років, за виключенням, якщо дитина має певні хвороби. Наразі в області нараховується 2128 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, і лише 549 з них підлягають усиновленню. З 2011 року в області відбувалося постійне зменшення кількості статусних дітей. В цьому році ми спостерігаємо збільшення кількості дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування. Кількість дітей, які можуть бути усиновлені в області, щороку зменшується. І також зменшується відсоток дітей, які можуть бути усиновлені, до загальної кількості статусних дітей. На сьогодні ця цифра становить 25%, тобто кожна четверта дитина із статусних може бути усиновлена. У базі даних служби наразі перебуває 54 кандидати у батьки, з них 46 подружніх пар та 8 осіб. Ну а усіх потенційних батьків, які планують всиновити дитину, вже з 20 жовтня чекає нововведення. Із цієї дати всі кандидати, які бажають усиновити дитину, зобов'язані будуть пройти навчання. Ця вимога, вона стосувалася людей, які хочуть
створити дитячий будинок сімейного типу або прийомну сім'ю. Зараз ця вимога буде стосуватися і усиновлення. Наразі не будуть проходити навчання лише люди, які бажають взяти дитину на виховання під опіку, піклування і перебувають з дитиною в родинних стосунках. Зараз на Закарпатті проживає 639 усиновлених дітей. За умовами їх проживання та виховання відповідні служби постійно здійснюють нагляд. Про гріх аборту і право на життя ненароджених дітей говорили в суботу представники духовенства. Кажуть, зібрали, щоб висвітлити та фахово обговорити проблеми сьогодення щодо свідомого і штучного переривання вагітності та його згубних наслідків для душі, здоров'я людини, так і сім'ї в цілому. Гріх аборту і право на життя ненароджених дітей – на таку тему днями говорили представники духовенства та медицини. Дуже широку практику впроваджується так зване медикаментозне переривання вагітності, яке здійснюється в амбулаторному порядку таблетованими препаратами. І, на жаль, це ніде не обліковується і реальна статистика невідома. Якщо говорити про власне ту класичну методику переривання вагітності чи аборт, який виконується в стаціонарі, то статистика, слава Богу, дуже позитивна в сторону їх суттєвого зменшення. Нерідко жінка Закарпаття зважується на страшний крок переривання вагітності, часто не усвідомлюючи ризики для здоров'я. Темою абортів занепокоєні представники духовенства. Прирівнюють переривання вагітності з убивством. Гріх аборту – це покушення на волю Божу, раз, а друге – батьки, які роблять цей страшний гріх, вони не дають можливості дитині прийняти таїнство хрещення. А ми вам не знаємо, хто народиться водою і духом, не може наслідувати царство небесне. І дитина, яка не бачила світла, дитина, яка не бачила Богом створеної природи, маму, яка не бачила свого батька, вона по волі батьків прекращає своє життя. Основна мета семінару – збереження життя ненароджених дітей. За результатами планують виготовити інформаційні брошури для майбутніх мам. Церква покликана спасати людську душу, але душа без тіла, вона є ніщо. Тому такий захід, він є надзвичайно необхідний для того, щоб закликати суспільство, закликати сучасних молодих людей бути відповідальними, особливо у сімейному житті. Бути мамою – велике щастя, вагітність – один з найкращих станів жінки, розповідає пані Тетяна. Лікар-гінеколог неодноразово допомогла з'явитися на світ новому життю, а сама вже втретє готується стати мамою. Це, напевно, найкращий стан, який був в мене, це найкращий стан. Це вже показує, що це вже моя третя вагітність. Да? Тобто, не перша. Знаєте, під час вагітності стаю спокійнішою. Лікарі кажуть, аборт не позбавляє жінку вагітності, робить її матір'ю мертвої дитини. На цьому значкові стопи семитижневої дитини. Коли дуже часто виникає така ілюзія, та що там 7 тижнів, там якась аморфна купка клітин. І це є речовий доказ, що це є дитина, це є життя. Такі в тебе були стопки у 7 тижнів, бачиш? Всеукраїнський перепис населення, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 9 квітня 2008 року, номер 581, повинен бути проведений у 2020 році. Останнього разу його проводили у 2001-му. Згідно з його даними, загальна кількість населення становила 48 мільйонів 457 тисяч осіб. За словами Дмитра Дубілета, на традиційний всеукраїнський перепис населення з обходом домівок українців знадобиться 5 мільярдів гривень. Цю цифру озвучили у Держстаті. Як повідомив міністр Кабінету міністрів, для перепису населення ефективніше буде об'єднати близько 7 різних реєстрів, де зберігаються базові дані про українців. Дубілет зазначив, що це набагато краще, ніж рахувати українців, обходячи будинки, як це робилося раніше. В Ужгороді будуть станції для прибирання за собаками. В міській раді зреагували на петицію про необхідність їхнього встановлення. Про відповідь, отриману з міської ради на петицію про встановлення станції, яка набрала необхідну кількість голосів для розгляду, повідомив журналіст Віталій Глагола. За його словами, депутати мають виділити кошти на ці станції, і вони мають з'явитися вже в наступному році. Встановлять їх на 4 набережних міста та у сквері на площі Шандора Петефі.
Цими вихідними на Мукачівщині відбувся фестиваль молодого вина «Бобощенське Гроно». Кращі винороби регіону представили тут свою продукцію. Відвідувачів частували вином, медом, національними стравами, а ввечері розважали зіркові гості. Ярина Марків знає більше. Етнофестиваль «Бобовищенське Гроно» відбувся вже вчетверте. На святі можна було не лише спробувати смачного вина, а й зануритися у традиції і культуру наших предків. Фестиваль дуже цікавий, він відбувається четвертий раз. Тут не тільки пісенний фестиваль, а фестиваль виноробства і навіть кулінарії вже, я так бачив, якщо ви сьогодні були присутні і бачили. Це дуже цікаво, як наші батьки, діди робили дуже ковбасу, як завтра буде бачити, як виробляється вино від збору його і до вже як вже в бочку, як буде сусло виноградний сок виходити. Про те, чим же пригощають гостей фесту, розказали нам торговці. Віна сухі, запілкуваткі, десертки. В першу чергу я пропоную мед, наш закарпатський, лісовий, гірський з Воловецького району. Потім я виробляю хороші легкі медовухи двох видів, наливку вишневу. Ну і, звісно, хороший медовий глінтвейн. 11 видів. Троянда, кагор, катарка, мускат, біле сухе, мерло, десертний. Шардоне є, кабарне, мерло, отелла, троянда Закарпаття, чорний принц, кагор, розе. Копченості з брозовичі. Домашнє виробництво. Багато вибір вина. У нас можна вибрати сухі десерті, столові, фруктові вина, є хороші водки, наливочки. Це для наших відвідувачів, гостей. Кому що любиться, тому пропозиції є. На всі можна смаки, які вибирають, такі пропозиції є. Я думаю, що тут у нас є що вибрати. Хоч погода і не посприяла, та людей це не зупиняло. На фестиваль завітали як корінні бобовищани, так і гості з різних куточків України. З Вінниці. Будь ласка, як вам сьогоднішній фестиваль? Ой, чудово. Навіть дощ не псує, тому що настрій гарний. Ми з групою були в Ужгороді, повертаємося в готель і вирішили заїхати на фестиваль. Організацією, виконанням цих всіх наших виконавців, шановних, таке виконання. Така обстановка, така невимушена, така, ну, така задушевність така. Таке бажання відпочинку, такий злив душі, таке бажання, ну, святкова така обстановка. Ну а ввечері гостей свята розважали зірки шоу-бізнесу. На сцені лунали пісні відомих гуртів «Шоколадка», «Гламур», «Наталка Карпа». У Бобовищі розпочали з урочистої ходи. Жителі сіл Мукачівщини до головної локації заходу рушили з піснею. Пісне співати будуть, що вчилиняйся, мамка, ніхто не забуде. Шли не з пустими руками, з повними кошарами винограду назбирали на фестивалі півтонни фіолетових дарів осені. Наступного року вони стануть вином, а готувати напій розпочали тут же на фестивалі. Вже пахне свіжо, молодим вином вже пахне. Поки дівчата ногами чавлять виноград, гості заходу смакують кухню Мукачівщини, куштують знамениті вина бобовищанських виноробів та спостерігають за виставою. Родзинкою заходу стала постановка «Весілля на селі». А видиш, вино муся полюбило. Добре.
фестивалю, хто стане переможцем конкурсу, вина Бобовищанське Гроно. Члени дегустаційної комісії кажуть, обирати було насправді складно. Трошки було важко, тому що взірців було досить багато, але працювало 5 членів комісії, вже маємо результати. І можу сказати, що є позитивна динаміка, з року в рік вина стають кращими, асортимент стає більший, тому, як на мене, гарні вина. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 10 виноробів, а переміг один – Іван Мишкуленець. Разом з нами і просимо бачки на наш фестиваль уже повними. Цими вихідними Ужгород згадав своє давнє минуле і поринув у 14 століття. Там пройшов фестиваль середньовічної культури «Срібний татош. Епоха другетів». Більше про захід дивіться у наступному сюжеті. У далекому 14 столітті Унгвар з околицями опинився під владою франко-сицилійського роду Другеті, або, як ми звикли їх називати, Другетів. Карл Роберт з роду Анджу таким чином вирішив подякувати їм за підтримку його кандидатури на королівський престол Угорського королівства. На початку 14 століття в Угорщині обірвалася династія Арпадовичів. Звичайно, що за трон починає точитися боротьба, і в ній за підтримки Другетів перемагає Карл Роберт. Віддячити за службу монарх вирішує традиційним, на той час способом дарує начальникові своїх військ Філіпові Другету Ужгород з околицями, а вже в 1328 році його брата Януша призначив на посаду ужанського наджупана, передавши одночасно в дар усю Ужанщину. З того часу, на думку істориків та туризмознавців, регіон починає свій розквіт. Другети, з ними пов'язана поява вищої освіти. Це єзуїтська школа, яка з Гуменного прийшла сюди. З ними пов'язана побудова кафедрального собору Хрестовоздвиженського. З ними пов'язана поява італійських митців, які розмальовували в стилі Джотто ротонду, а потім кафедрали. З ними пов'язано будівництво перших пам'ятників і скульптур. З ними пов'язано кам'яний, а не дерев'яний замок. З ними пов'язана нова гастрономія. Ми навчилися нормально варити, а не хоч що. З ними пов'язана кава. Володіли цими землями Другети практично 400 років, і нині, окрім замку, про їхнє перебування тут свідчить вулиця, названа на їхню честь. А ще фестиваль, який організатори сподіваються стане традиційним, адже Ужгород – місто середньовічне, а події, які про це нагадували, не так багато. Власне, тому і вирішили його провести. Реконструкція нібито виглядить як театральне дійство, а в основі своїй воно є нагадування нам всім, що наша історія дуже багата, глибока, ми її не знаємо, але мусимо її поважати і прийняти як нашу. Стартувало дійство ходою від Горянської ротонди. Ну, всі ці об'єкти, так чи інакше, вони пов'язані з середньовічною спадщиною Закарпаття. Горянська ротонда – взагалі один з найстаріших храмів, який пов'язаний із предтечами графів Другетів на цих землях, або Амадеєм, якого, власне, і витіснили Другети звідси. Тому там був початочок, далі в центрі міста у нас була зав'язка. Найкраще прийшло до вас з берегів Італії! Подарунками і своєю владою. Ви перший раз підняли повстання, програли, вас розбили. Обамадея розбили, Оттона розбили, Петра Петуню розбили. Що вам ще потрібно? Не здасте, не згорнете до вечора знамена, ви будете перерізані і перебиті. Тут найкраще лицарство з усіх куточків Європи. Прийшло по ваші голови. Вставайтесь! Якщо станете на коліно прямо зараз, вас пошкодують. Не станете, ввечері буде гірше. Ми повернемося у наші ліси і почекаємо ще 700 років. Тим не менше, повстанцям та рицарям вдалося дійти згоди, і всі урочистою ходою вирушили до Закарпатського музею народної архітектури та побуту, де й проходило дійство. А вже на території музею на всіх відвідувачів чекали театралізовані дійства, танцювальні майстер-класи, лучний турнір та, звичайно ж, лицарські бугурти, які максимально дозволили поринути в середньовічну атмосферу. Yeah.
Удари справжні, обладунки справжні. Найважче ж, до речі, жартують лицарі. Не бій, а транспортування латів. Важко знайти рюкзак, в який влізуть усі необхідні. Найважче добиратися до фестивалю з цим обладунком. Ми обладунок, у нас нема коней, у нас нема возів, ми все пакуємо в рюкзаки і так носимо. Набагато легше обладунок носити на собі, коли ми вже вділи його. Ну і найважче в цьому всьому ще дихати. Шолом – це є найскладніший такий елемент обладунку, бо його треба зробити з міцним і таким, щоб було добре бачити і легко дихати. Звісно, що в будь-якому шоломі дихати важко, але тим не менш ми стараємося, завдяки тренуванням стараємося справлятися з цим. Відвідувачів на фестивалі було чимало. Кажуть, що в Ужгороді з його середньовічним минулим такого дійства давно не вистачало. Мені здається, просто що в Ужгороді повинен бути якийсь фестиваль середньовічної культури, адже він формувався, як я не знаю, навколо замку, як мені розповідали. Ну і в принципі, це логічно, що тут мають бути лицарі, і щось принаймні раз в рік таке має щось відбуватися. Чудово, що нарешті тато ж добрався до Ужгорода, оскільки наша мала вже без тато ще не може, кожен тато ж намагається бути. От, і це класно, що воно в Ужгороді, Ужгороду потрібні подібні фестивалі, в нас є замок, і замок повинен жити. А він живе, коли в ньому відбуваються якісь реконструкції, і люди гуляють, співають, веселяться. До речі, дату фестивалю обрали не дарма. Саме в ці дні Ужгород зазвичай відзначає День міста. Це чітко храмове свято, це День міста. 27 вересня – це День Хрестовозвиження. Тому все, що біля нього, будь-який вихідний день, це і є справжній День міста. Тому насправді сьогодні справжній День міста, а Срібний тато ж, як найбільший фестиваль реконструкції і середньовічної культури в Україні, зараз об'єднав довкола себе мікрофестивалі і в Довгому, і в Броньки, і в Мукачеві, і Надіїві, ну і відповідно в Ужгороді. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 30 вересня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Золотоліт – фестиваль для людей похилого віку. День кар'єри. Обирай своє майбутнє. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся. Всім гарного початку тижня. На все добре.